Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Простий українець звернувся до народу, розніс владу. Далі мовою оригіналу. Привіт, народ! І ще декілька фактів про нас, українців. От я жив в Антонівці. Знаєте, що таке Антонівка? Це біля Херсону. І 14-й, 15-й, 16-й рік, коли була революція, теж вирішив щось зміняти в тій країні, знаєте? Ну і міняв, старався, як міняв. Ходив трохи чиновників, поза вуха бив. Знаєте, якось старався наводити порядок. І за того мені то дім обстріляли, то машину спалили, то ще щось. Але я ж робив то не тільки для себе, для всіх старався, щоб якось ми жили разом в тій Україні, бо видно ж було, що вже кінець. А мені сусід каже, та зачем воно тобі треба, от сиді спокійно, там сюди-туди. Ви знаєте, старався, впирався, блін, втратив все там в тому Херсоні, в тій Антонівці, все, що заробив. Ніколи я не був ні депутатом, ні чиновником, на будові завжди працював. Ну і знаєте, вже дійшло, що просто вже край, як то кажуть, стріляють вже по домі з автомата, поліція, ну всі в темі, в долі. Та й махнув рукою, виїхав за кордон. А тут мені попалася така притча про вовка і баранів, знаєте. О, що вовк жив в лісі, а барани паслися на полі там завжди. Ну і баран час від часу якийсь попадав в зуби вовка. Вовк виходив там раз в тиждень собі хапав барана, ту вівцю, дер її там, розривав, їв. Вона в цей час кричала, все стадо боялося тих криків і розбігалося, знаєте. І потім знову через тиждень знову збиралося, знову та сама історія. Ну і вовк вирішив поговорити з тими вівцями, але з кожним індивідуально. І каже, слухайте, та ви ж до тих вівців, кожному каже, ти не бійся, як я там беру вівцю і її з'їдаю, вона кричить, то чого тобі боятися? Я тільки тих дурних беру овець, а таких мудрих, як ти, розумних, вам нічого не треба боятися, просто спокійно можете пастися далі. Ну і за деякий час, ви знаєте, вовк собі з лісу виходив, хапав ту вівцю, вівця кричала, от, а стадо, все. Паслося в Антонівці, то стадо паслося, казало, ну це ж нас не стосується, це тільки тих дурних. Дурних там просто розривають. А ми ж розумні, і нас то взагалі ніякого відношення до нас немає. Розумієте? От. Так що отак от. Але з часом то все стадо попало до вовка в зуби. Ну це, власне, та історія про ту Антонівку, яка відбулася. Коли всі розумні сиділи і казали, та зачим воно тобі треба? Чого ти там кричиш, упираєшся проти тих вовків? Та ти ж будь мудріший. От тепер всі мудрі якраз отам і залишилися. Шануємося, бо ми того варті. І не будьте, українці, байдужими, тому що байдужість, вона і знищує нашу країну. Слава Україні! Що ж, після уважного прочитання цього всього я настійно пропоную всім задуматися над таким питанням. Багато хто працював все життя. Тепер давайте самі собі дамо відповіді і запитаємо у влади. Я за рівнем зарплати, доходів і просто рівнем життя українців, попри всі ці багатства, займаються останні місця. Причому не тільки в Європі, але й навіть і в світі. Я знаю відповіді на ці запитання, готова їх надати у коментарях до цього тексту, пише українець Володимир Мартинюк на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Наталія Ніколаєва пише, зависла Україна займає перше місце в Європі за розвіданими запасами уранових руд, друге місце у Європі, 10-те у світі за запасами титанових руд, друге місце у світі за розвіданими запасами марганцевих руд, 2,3 мільярди тонн або 12% від світових запасів, друге місце у світі за запасами залізняку, 30 мільярдів тонн, друге місце у Європі за запасами ртутних руд, третє місце в Європі, 13-те у світі за запасами сланцевого газу, четверте місце у світі за сукупною вартістю природи
природних ресурсів. Сьоме місце у світі за запасами вугілля – 33,9 мільярдів тонн. Україна – аграрна країна. Перше місце у Європі за площею орних земель, а третє місце у світі за площею чорнозему – 25% світового обсягу. Перше місце у світі з експорту соняшнику та соняшникової олії, друге місце у світі з виробництва та четверте місце з експорту ячменю, третє місце у світі з виробництва та четверте місце з експорту кукурудзи, четверте місце у світі за обсягом вирощуваної картоплі, п'яте місце у світі з виробництва жита, п'яте місце у світі з виробництва бджільництва 70 тисяч тонн, восьме місце у світі з експорту пшениці, дев'яте місце у світі з виробництва курячих яєць, 16 місце у світі з експорту сиру. Україна може забезпечити потреби у продовольстві для 600 мільйонів осіб. Україна – індустріальна країна. Перше місце у Європі з виробництва м'яку, друге місце в Європі та четверте у світі за потужністю газотрансаортна система. Вихідна пропускна потужність газотранспортної з країнами ЄС – 142,5 мільярдів кубометрів газу. Третє місце в Європі та восьме у світі за встановленою потужністю атомних електростанцій. Третє місце в Європі та 11 у світі за довжиною мережі залізниці 21,7 тисяч кілометрів. Третє місце у світі після США та Франції з виробництва локаторів та локаційної техніки. Третє місце у світі з експорту чавуну. Четверте місце у світі з експорту турбін для атомних електростанцій. Четверте місце у світі на ринку будівництва ракетоносіїв та їх комерційного використання виведення на орбіту корисних вантажів. Четверте місце у світі з експорту глина. Четверте місце у світі з експорту титану. Восьме місце у світі з експорту руд та концентратів. Дев'яте місце у світі з експорту продукції ВПК. Десяте місце у світі за обсягами виробництва сталі 32,4 мільйони тонн. А тепер спробуйте це все уявити. Ви відчуваєте те, що і я? Корупція, про яку Єрмаку і Зеленському уже прямо говорять партнери. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!